Правіцові медіа не безпідставні. Питаємо у поляків, сполучно ще польські. А лепі з Венжич, то до спільноти варшавській, до варшавяків, тих якби ніби то поляків, який прук витримало ще, вони маємо. Через те ціни, через то, що обіцяно Рафалом Часковським, а не виконане, а тільки на обрут чистку. Який прух витримало ще тих поляків, варшавяків? І де са границі того пругу? А я повім, безгранічний са ідіотизм тих поляків, які вибрали лівацьке шмече. Того Рафала Часковського в том бузі, аферальному бузі. Вибрали, курди. І зараз маємо то, що маємо. То значить, що прух ідіотизму, он не ма границь. І для того прух витрималощі, от того пругу ідіотизму, теж у поляків безграничний. Не стете, курди. Не вибрали якого пана. Не вибрали. Бо он мав удоводніч, і он хчав з вненшим своїм, он мав честь і годність, достоїнство, щоб поляці го вибрали варшавяці. І он, якийсь там пару лят би намагав ще, то удоводніч, що он не дарма вибраний, у нього було вевненшне чонження до того. А поляці вибрали, як завжди, гувно, аферальне. І зараз маємо то, що маємо. І нього не бенджі, нема на це ще сподівач, бо пругу ідіотизму нема, він безгранічний. Варшавяці з безгранічним прогом ідіотизму лівацького, а і правіцового теж, ультраправіцового, сорі. Satisfaction from idiotism, satisfaction, they come from idiotism. And the song remains the same. Та сама струна ідіотизму, тільки з ультраправіцової струни. І де зараз поляці, лівіцові, варшавяці, бендом винчонгали свої грошики з кишені в транспорті, в комунікації місцево. Бендом пам'ятали бужі Часковського, хто їм те пеньошки, через которого те пеньошки, через тарифи комунальні зробимо ужитковника лівіцового, а й решта, навіть і правіцової Варшави, теж пустимі. І разом з тим, курди, друга полова людства, Dark Side of the Moon, друга полова темної сторони Луни, правіця, через ктуром молоді дівчини, прагном не народовців, навіть не псевдонародовців, не стати арабов, чемної карнації, дінки ж хоч не терористів. Не терористів, а таких нормальних арабов, шведських, які бавимося, чи дорослі меншизни, бавимося з маленькими, малюткими дівчинами польськими, бо татущі са на заробках. Європі. Сон в Європі на заробках і нема кому татущам притуліч гарнуть своє дєцько кохання. Бо вони запердаляєм для того, щоб плачуть через тих ідіотів, ліваків, виборців пеньошки за тарифи Рафалу Часковському. Так і вибор, курди. А, ну і сорки. Для чого, до чого тут правіця, ніби то, де то голосувала лівіця? А для того, що я чекав, ну не чекав так, огульне мовленс, кеди розв'язання от увертюри на стомпі, кеди тен вонтик, тен бехев'єрізм правіцовий, да о себе знач. А кеди он зачав ще? А кеди зачав ще? То ультра-шмультра правіцове спшидання польські. Кеди в
Вродзонный Związek Radzieckich Republik в главе как украинца, так и поляка раптом объявила у себя же оно, тен Муск, курдый сон ультраправицовый. Вчера он был Związkiem Radzieckim, а дичь он стал ультраправицовым курдом. Смешно. И зачелось с предания Польски. Зиги, Хайли, ОНР, фаланги и решта таких идиотичных же попросту не снило чем в голове нормального обывателя. Не то, что там какие-то правицового левицового куриные мики ружные и ружный идиотизм, который сейчас объединяет чем с народовцами. Ну, циркус попросту. Ну и от кеды зачался тен вешховик облуды и ультранародовой здрады. Через идиотизм również, через мозг радзецкий, незразумяло еще, не только через здрады генетичном, которая тягнет как до ультралевой, так и до ультраправой бздурицы. А зачалася та облуда, та здрада с 10-го року, с часу В. С забуйства путиновского 96 польских патриотов главы панства, то праве война. А решта свята мовила це, же то п'яні лечили и впадли собі. П'яна нібито правіца, а та шумовіца ультраправа кшуче, а то не правіца, левим кшичем то правіца. Круце здрада и облуда под час праве войны в Польсі. Заченча, который оглощил Путин. А чи шури, они поховали ще в своем облуде, замість вальчич, правіця та шумовіця. Кроцемович, саме тем гмах здради, облуди і ідіотизма, паскудства, нібито ультраправіцового, був в тим же цілий свят, побачив образик отакий польський, яка влазі на віадукти і кшичі «Преч с крыжем преч!» Тома мяла быть польска, так? И жадна та облуда, ультра нібито правіцова, не вышла в тих пасках, в тих штандарниках, отзначеннях АК армії краєвої, і не стягнула з тих віадуктів том паскудном антикрещанському, атеїстичному, Комуховском, Шмичевском, Левопедальском, Левице. Никто не сделал том облуды, том депривации, тем напомпованным в халях спортовых, в меньшнях, в голове, как терас, как и в теде. Ниц не было и ниц нема, бо никто не пошел и не сделал. Не сделал, не, том левацком облуды паскудном. Которая приказывала образок целому святу, яка сом есть Польска. И целый свят попадшил. Я в то не вежил и допера не вежу. Але жешевистость, мови о инном, о здраде, о облуде, о эгоцентризме и ружных иных жехах, тей, нібито правицы, облудицы, шумовицы и решта такого ж левацкого мазащит. Ну и курды нормальный человек бы запытал, нацо, поцо, тым ультранародовцам меньшни, в халах спортовых нам помповано. Нормальный бы человек пове, ну так же бы бронич ойчизны, бо они правицовы там выражаем кохание, бух хонор ойчизны, до своей ойчизны. А где тен образок приказывал всем целому святу, попачте яка Польска, Левіцова, вже нормальна помповіна та меншні, повіна була здьонч том левіцовом здради з тих віадуктів, яка кшучила преч з кшижом, і нікт тим ще не займовав. То де вони були, те оборонці ойчизни, отакі оборонці, тхужовство, вони могли бронити тільки своєм погарде, то тхужовство
то жадна неправіцова ультранародовщина, то тхужовство. Бо солідарношовці до тих часів вже були застарі, щоб влачити на ті дядухти і вальчити за неньке ойчизни, за честь, хонор і решта. А чи молоді, що робили, повинні були вальчити, як вальчиві повстанці варшавські, як вальчива молодіж польська в час окупації, в час наєсу. А вони поховали ще, бо то їх душа тхужовська і тиле. Вони можуть тільки розпентивувати ненавість до слабих українців, які, на яких Путін нападає. Да, теж там вели причин в Україні корупційних, через які нападав тен Путін, але не в тим справа, нападав. А та шумовіця ультраправа замість вальчить, вона тільки спшидавала і своє панство, і всичко то, що сам національне, бо воно не здольне вальчить. Кроси замість вальки, замість спуйночу, чим, замість об'єдна, чим воно на образ діліло, то путиновська здрада, паскудна, а не жадна там ультраправа народова правіця. Вона діліла навіть там правіці на про Халеровських і про Пілсудчиковських. Для того, щоб розділити, для того, щоб війна почалася навіть в самій тій правіці, курди, люди, поляці, опам'ятайте ще. Ви це шлєпи, ви це не бачите, що ви, курди, Зв'язок Радянський ще барді поглембіл ще. Була надія в часи Солідарності, а зараз все нема, Анни Валентинович. Бо через таких нібито ультраправіцових облудників і забив Путін. Забив Путін свідомість польські вальчонці в тим туполеві, а заставив нести праві єдно, то це лівацьке, це ультранародове звих людей, рідісок. І навіть через криваві поджави, викривлені ренці по локоть в крві, хрещанські, з обидві сторони, АК і УПА. І чи, курди, потрафили об'єднати чим в 46-му року і під Хрубішовим вальчить разом проти окупанта комуністичного, як і жовніжі викленчі. І чи потрафили об'єднати чим, щоб вальчить спульне, а та не до ультранародовська правіця нібито, а так направді облуда комуністична, на оброд, розділяла польське сполоченство, щоб не вальчить, щоб комуна, щоб лівацтво зажрало там польське, там серце польське Варшава на тих вядуктах, куди. Для того я мовлю, що ружні там басаки, вініски, ружні там мендляри, ружні там джегаші, брауни, куріні міки і решта, то жадна не правіця, а тим паче не ультраправа правіця, які курди вони мають право називати себе такими курди. То облуда народова, то стид тхужовства і облуда польські. І з тим треба вальчити. Забронюєш наразі неможливо, бо не на тиле моцна польська, щоб так відповідально то зробити. Але в душах, в серцях поляків то повинна змінити чим, та облуда повинна змінити чим. І може тільки втеди наступить якась культура польська і домінація нормальної польської культури, польська понад шістко, в тій Європі, разом з американами, щоб американам було це удоводніч. І Меркель, і для Меркель, і для комух ружних, і для інших збоченців європейських, же польське становіське європейської рації, то сам вартощове становісько, а не так, як зараз, ідіотизм. Палям флаги, а потім об'єднаємося для того, щоб іщ в тому уніоєвропейському парламент, унії тієї європейської флаги, яку вони палять. Курда, ідіотизм.
який може бути народовий. Круце, як ідіотизм може бути народовим? В жодному випадку. Ідіотизм завжди має бути ідіотизмом. Ані рація стану і якимсь іншим няломніким під назвом «Вартощий народовий». Круце, мови вас нема в Польсі, ані левіці, ані правіці. Сон тільки облуда. Єдна комуховська, здеправована облуда, левіцова, педальська і решта. Сорошовська, з інших, з девіаційних жлюду, якби унії європейські, скерована. А друга, нібито ультранародова, але скерована з тих самих жлюду, тільки з Путіновської сторони, Ліпеновської, Орбановської і інших, тим, кому на ренке живе, пшечів джуми, пшечів курди, атеїстичного розбору народу в наших, чи ідіоті називали себе няномніким правіцовим і ділили сполученство польське, і не тільки польське, ділили народи наші, щоб вони не повстали пшечів джуми атеїстичної. Так було завжди і позостане ще здеправоване. Хоже своїм ідіотизмом люди, недорозвиненті, і народи, чи саме, ржном єдин другого, а чи з Кремля, люб жидовський, люб були з якої унії, шмунії, обогацаєм ще на тих ідіотах, які ржном єдин другого, а ідіоті і допіра не розумів. Правіця, лівіця, ультрашмульта, шумовіця. Круце, я не швентую жадних, не звертаю уваги на жадних там швента хануки, мунуки. Нехай вони там швентують собі в парламенті, щоб згащити, счишити тен день жидов в світі, щоб вони не нагадували, трохи заспокоїли ще і не нагадували бздур ані на Україну, ані на Польщі. Нех там стоїм так і жечі хануковські по цілій Польщі, в Україні нех стоїм собі. Не швентуємо ми то. А для чого? Ну бо Єзус Христос, як пишуть мені юдеї, ну, знайомі юдеї по Фейсбук, не тільки, пишуть мені, що вони швентують, і тобі теж, і вам, християнам теж, то треба шановувати, швентувати, бо Ісус Христос то шановував і теж швентував, то швент. Так, тільки потім Ісуса Христуса було забито. Що він би не швентував з тими фарисеями, ксьонжниками, то облуда і зрада буде через них, бо то не сон християни, то зрайці і забуйці Бога нашого святого Ісуса Христуса від початку і до кінця віку. Віку в. І тому мав надію, що і польська, і поляці зрозуміли. Хвай вагум. Вагум дагум. Why because. Для чого польські настолятки, пінкні, дівчини, настолятки, малолятки, не уважаємо ані за здради, ані за встид расовий, встид расовий, як би так, народовий чи якийсь там етнічно-національний. Робіть селфі, політик до політика, з чемної карнації меншизнами. Бо меншизни ясної, світлої, національної, польської карнації. І ліваки, і праваки сом ультра. Ультра здрайці народові. І тиле. Для того інтуїція женська в таким малим віку дівчин сказує на то, що як нема натуральних богатирів, як нема тих, які повинні їх
от збочень рятувати, то їх нема. Вони зраділи, вони причираємо дупи в парламенті в дорогих маринарках і тилі. На тилі здольна та шумовіця під назвом ультранародова правіця польська. Для того і вибираємо, але ж не для того, щоб оженити, не для того, щоб стрикати, що з тими чемною карнацією, а так, ну, пообцовували, що вивчили язик і «Auf Wiedersehen», «Auf Wiedersehen», «До відзення», «Auf Goodbye». І тиля. І та ультраправа правіця мала удоводніч своєму ультраправськощі. В 10-м року із диймовач тих левацьких швіру з відуктів нащили здиймовач і учить їх якимсь своїм способом, щоб вони зрозуміли, щоб вони не кшивджили польським. Натомість та нібито ультраправа правіця, вона сиділа тільки в кабінетах і в камерах. Як я зараз камера щедзу і мую. Курди, а втеді треба було вальчич. Як правосектор вальчу, як Азов в Харкові вальчу. Так трохи було криваво, але таки трохи урятували тому ойчизни. А чи ні, чи віддали ойчизни своїм левацькому шмечу. Зараз, прошу дуже, дівчини, вибираємо то шмече левацьке. То значить теж дуже моцний партнер зайняв місце у дівчонт польських, які сам робить з тим селфі, а не з народовцями, які зраділи тих дівчонт